Це нехай Тарас Альбом так пристоїть нас, описує виповнення церкви справедливості. Написано єсні, за мим тільки я вам сказав, що збиться всіх знову потяжі без та Боже. І ще написано єсні, бічку, що Пана Бога твого, перепрочу читання, але вам написано єсні. Пана Бога твоєму кланщі збиться, що я вам самим служить збиться. Покатуйся ще, але вам ще приблизив колесо небесське, поцтя за мною, оцінюю вас, робить вами люди. На своєму сакторі возів духу, але вам є колесо небесське, на своєму сакторі смітніся, але вам оні пісні біда, все на чисті, але вам оні земчики не щощада. Ну сак то взяла к на прагну справедливості, альбом оні стіні біда. Восени все милосердні, альбом оні милосердя до стапя. Ну сак то чисто серце, альбом оні образ Бога людая. Восени са покой чинщи, альбом оні сына Божими названі біда. Дрені, хтори цір присолон для справедливості, альбом їхіць крест небеске. Ну і бейте, хто вас лорець біда, простовець вас, і муць, сейка злорець прицівку вам кламазля мне. Радуйтесь, весельчище, а вам заплата вашего вида есть в небесах. Так вам присылали пророки, которые же были пред вами. Вы со соль земли, это же соль смак страсить, чем же соль из беда. Ну и что, если не сгодите, ты кобла прежде всего на потепно над люди. Если света свято, не может быть мясо, если есть неверсия горы, пропадешь свечку, не так я и покорсец. А лектар, все свечки, которые все дома. Так не съесть свеса с вашими людьми, спасили ваши добрые чинки, хвалили отца вашего, который есть в небесах. Не внимайте, что вам пришел развязывать закон, либо пророк не пришел развязывать, а выполнить. Мое право приведу вам. Аж примем небо и земли, одна креска, або одна ветерка не примет закона, в зиску стало. И вот это прошу, я не знаю, когда рассказали мне еще, когда кузи не учи. Я призван на меч, прелестный небесский. И учи не печи не учи, призван великий прелестный небесский. Мое право приведу вам. И справедливость ваша, не убитывала ни жена жителей, хорошейшу. Задан способ не ищет прелестный небесский год. Прищись, поведено старым. И печь забил. Доколку забіял печі він саду. Прямо повірно, кожен, хто не на брата свого печі він саду, то вважаєш брата своєму рака, якщо він обказав ради, то вважаєш плазні, якщо він м'який гньовий. При того, якщо би приносив до отар же дар твой, а там у себе гукту за врату і мацу против котобі, зостав до дарчу під отаржем, і ж перепонащий братом твоїм, потім пришечу вирой дар твой. Бач, приятелю, починником твоєму річ, то поки значно ніжніше зроші, бо ще знати, потім мені дався землю, це клас, як це було речено за земниці. Добро повідомо, не можеш там тату, що ж статній квартник. І ще спочу, ну, не п'ять що це лозу. Але я вам повідомо, кожен, хто вірш за небес, тобі позадав, повернувся розцю серце своїм. Справа око твоє, грех привозі, вирви я, заручи тебе. Ольмо пощечнє, щоб згинав один стунг твоїх, не сім'яв, бо ще скачав твої м'які. Право ріка твоє, грех привозі, а з який я злуч чепі, альбом пощечні єсть, аби згинал єден слунг твоїх, не зібяло би, що чонно скачав тим лемекі. Тема пощечні єсть, хто би ще опусив зони своє, як ліс розводний, я повідам, хто би ще опусив зони своє, приспішен злоство, привозив його злоство, хто би ще б що напояв цю залози, і ще спочено старим. Не п'ять за скшив пшичакав, а людаш пану жечі під присягою після піони. А я повідам, Обычаем не всякали, а я на небо, то есть столица Божия, а не на земле, будешь под ножки ног Его, а не на Иерусалим, будешь место великого короля, а не главу твою же бесь прикал, бо не можешь учинить ни одного власа белого и черного. Нехто дымом ваше бечи, так, не, а что бы ты есть, бил это я со злеку. Слышишь, поведено, око за око, зап за зап, я поведом спричащу злему. В общем, кто бы еще удержал прав полечить, пусть настал мой другий, тему, кто рассест, он прав хочет, запишешь его взять, пусть мой плащ, кого примусил гвал там на едной миле, ищем две, тем, кто проще, дай, а нет мало тем, кто черча позычит. Слышишь, поведено, бежи мил ближнего твоего, бежи мал не на очень неприлячие твоего. Я поведу, мил очень неприлячили ваших, благословчи ты, кто вас всегнает, то причинчи ты, кто вас мая ненавищи, мы еще тем, кто вас торгает, присадует. Бо ще були синами Отця ваш, котрий є в небесах, он мов то спровує сколце сонце Його на зле на добре, і пущу дещо на справедливе і на несправедливе. Одному ще після милували тих, хто